Благоустрій своїми руками наочно демонструють мешканці будинків по вулиці 29 березня. Дитячий майданчик, що знаходиться біля дороги, є єдиним на всій вулиці, тому сюди ходить досить багато малечі, а також спортсменів, які займаються на турніках. Багато сюди приходить. Сюди приходять, мабуть, з всього нашого району, можна сказати так. Утім, це місце вподобали також безхатченки та любителі попаячити, через що за декілька років майданчик перетворився на не дуже привабливе місце. Вони спалять тут по ночам, хтось каже, що приходиш, виганяєш. Привести це місце до ладу молоді спортсмени, які ходять сюди на турніки, просили ту інстанцію, яка за логікою мала б цим займатися, безпосередньо жреб. Проте там хлопцям нічим допомогти не змогли. Це смішно, вони навіть тут не вбирають, тут ми вбираємо. Просити їх за це навіть нема сенсу. Якщо вони навіть не можуть вбити, елементарно, то що вони повинні робити? Зверталися молоді люди також і в більш солідні владні інституції, проте також безрезультатно. Ми зверталися в ЖЕК, ніхто не хотів допомагати, вони казали, що йти треба в Раду. Там в Раді приходили туди і казали, що ні, ми цим не займатися не будемо. Зрештою, хлопці вирішили діяти самі, показавши зразок громадянської самоорганізації. Вони почали самостійно приводити майданчик до ладу, а безхатченків розігнали, попередивши, що з алкоголем та тютюном на цю територію вхід заборонено. Найближчим часом хлопці планують встановити паркан та розділити майданчик на дві частини. Ми хочемо обгородити, тому що тут почати типу, як для спорту часть, а тут будуть посадити, щоб вони просто не мішали, там, ну, ні лазери, ні падалі. Перехожі, які бачать хлопців за роботою, відгукуються про таку задумку схвально. Кажуть, що молоді люди подають корисний приклад усім жителям міста. Ось таку площадку, зробити її красиво. Дитячу площадку, спортивну, це великолепно. Такий уголок в центрі. Я, наприклад, сижу і радуюсь. Облаштувати майданчик молоді люди планують за місяць і відкрити його на День Незалежності 24 серпня.